Сумській області щорічно захворює на рак легень до 400 осіб щорічно. І відповідь однозначна – треба кидати курити на будь-якому етапі. Чим менша стадія хвороби, тим успіх лікування є вищим, ефективнішим, надійнішим. Генетично це не передається, але є таке поняття, як генетична схильність. Чому людина, вперше дізнавшись про свій діагноз онко, відразу ціпеніє? Відчуває біль, страх і начебто все. Час настав. І далі незліченні чому. Як так сталося? І за що таке покарання? Лікар-онколог, хірург, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри онкології та радіології СумДУ Ігор Винниченко завжди говорить, по-перше, без паніки. По-друге, технології на сьогодні на високому рівні і лікарі з ними напоготові. До речі, рак легень є одним з найпоширеніших видів раку в усьому світі. Тому за нього і піде нині розмова. Хто наші пацієнти з раком легень? Як правило, це чоловіки в віці від 50 до 70 років, які мають великий стаж паління, куріння тютюну. І цей стаж, як правило, перевищує 20 років. І такі пацієнти палять пачку або навіть більше цигарок в день. Наш пацієнт, як правило, має шкідливість, професійну шкідливість. Це або водії автотранспорту на протязі тривалого часу, механізатори, або люди, які працюють на шкідливих підприємствах. Підприємствах, де мають контакт з азбестом, кадмієм, нікелем, радоном. Є таке поняття, як активне і пасивне куріння. Якщо серед вашого оточення є люди, які палять цигарки, курять, це активні курильщики, але люди, які знаходяться поруч з ним, вдихають цей токсичний дим, і це так зване пасивне куріння, яке також впливає на захворюваність на рак легень. І ось статистика. Якщо людина палить 20 цигарок в день і більше протягом 20 років, то ризик захворювати на рак легені зростає близько в 25-30 разів порівняно з усією популяцією. Захворюваність на рак в великих містах, там, де є промисловість велика, вища від середньоукраїнської в 2-3 рази. І ось вам ще одна статистика. В Сумській області щорічно захворює на рак легень до 400 осіб щорічно. Які питання повинен поставити пацієнт перед собою? Чи варто продовжувати куріння, якщо він має такий великий стаж? І відповідь однозначна. Треба кидати курити на будь-якому етапі. Такий стаж великий куріння – це не зовсім обов'язково, що людина захворює на рак легень. І знову ж таки, якщо людина кидає курити, то ризик захворювати на рак легені зменшується з часом. Тому перше питання, відповідь так, треба кинути курити. Друге, якщо є можливість змінити характер роботи, відійти від шкідливостей професійних, треба від цього відходити. А для жінок, ті, які є пасивними курцями, в зв'язку з тим, що чоловік палить, наполягати на тому, щоб такого пасивного куріння не відбувалося. Ігор Винниченко говорить, не варто ставити собі діагноз через інтернет. Щось домислювати і боятись. Щось непокоїть – негайно до сімейного лікаря. Після клінічного огляду – діагностика. Це звичайні рентгенівські обстеження органів грудної клітини. Це може бути рентгенографія, рентгеноскопія, яка супроводжується також комп'ютерною томографією. Але ці методи візуалізації, як правило, лише дають нам початкову інформацію для того, щоб запідозрити цей діагноз. Такий метод діагностики, як фібробронхоскопія, яким
ми володіємо в повній мірі в онкологічному диспансері і пропонуємо цей метод не тільки для наших пацієнтів, а для навіть для тих, хто буде направлений з будь-якою пульмонологічною патологією в віці 45 і вище років за системою гарантування Національної служби здоров'я України безкоштовно. Ця процедура дозволяє візуалізувати пухлину і, що саме основне, взяти біопсію з цієї пухлини, тобто підтвердити морфологічно цей діагноз. Симптоми можуть бути такі. Як правило, наші пацієнти кашлюють, але кашлюють ті, хто має хронічний бронхіт курильщика. Але якщо змінюється, хочу звернути увагу, якщо змінюється характер кашлю, він перетворюється з вранішнього, продуктивного на постійний протягом всього дня кашель, то це свідчить про те, що в трахіобронхіальному дереві з'явилось щось, яке подразнює трахіобронхіальне дерево і викликає оцей постійний кашель. Треба звернути увагу на цей симптом. Далі, якщо з'являється кровохаркання, навіть якщо це одноразове кровохаркання, це повинно насторожити нашого пацієнта. Такі люди можуть скаржитись на появу осиплості голоса. І ця осиплість голоса не є симптомом якогось захворювання лор-органів, гортані. Це є симптомом раку легень, коли стискується один із нервів, відповідальних за голосоутворення. Якщо пацієнт відчуває постійний біль в грудній клітині, з'явилась задишка, це ті симптоми, які повинні насторожити, які повинні бути основою для питання у пацієнта. А чи не з'явилось щось нове в моєму здоров'ї, в моєму самопочутті, яке потребує уваги? Онкологія – спеціальність мультидисциплінарна. В плануванні лікування беруть участь хірург, клінічний онколог, гістолог, радіоонколог, біолог, психоонколог. Роль пацієнта, наголошує Ігор Винниченко, має бути активна. Так які ж запитання треба поставити лікарям? Перше. Яка стадія? Яка форма пухлини біологічна? Що я, яке лікування мені пропонується, яка послідовність методів лікування, з якими побічними явищами я можу стикнутися при цьому лікуванні, і що буде після завершення лікування, як я повинен спостерігатися. Далі вже буде деталізація по стадіях. Якщо це перша або друга стадія раку легень, то переважним методом лікування буде хірургічний. Переважним, але не єдиним. Ми намагаємося комбінувати при другій стадії хвороби після хірургічного лікування, ми вже розпочинаємо так звану ад'ювантну або профілактичну терапію. І ця терапія включає як хіміотерапію, так і імунотерапію за міжнародними стандартами. Після проведення таких профілактичних курсів хіміо-імунотерапії після операції є надія на те, що пацієнт буде жити довго, успішно, без ускладнень, тривалий час, без рецидиву хвороби. З цією хворобою можна жити. І от для стадії 3, яка вже називається місцево розповсюдженою, ми будемо проводити комбінацію цих методів лікування. Скажімо, для початку проведемо так звану неоад'ювантну терапію. Терапію, яка складається з хіміотерапії і з таргетної терапії, і яка має на меті зменшити в розмірах пухлину, зменшити її біологічну активність. І якщо це стається, то тоді приступаємо лише до хірургічного лікування, а після хірургічного лікування говоримо про профілактичну хіміопроменеву імунотерапію. Результати імунотерапії, таргетної терапії зараз перевищують результати хіміотерапії. Пацієнти можуть тривалий час, роками жити без рецидиву цієї хвороби. Чим менша стадія хвороби, тим успіх лікування є вищим, ефективнішим, надійнішим.
Тому заклик до пацієнтів і до сімейних лікарів. Давайте виявляти цю хворобу непросту, агресивну, але яка піддається лікуванню в більш ранніх стадіях. Тоді і якість лікування, і тривалість життя буде подовжуватися. І так, що ж робити, аби не прогавити хворобу? Чи варто раз по раз себе діагностувати і як? Що таке скринінг? Ми цим ситом просіюємо здорове населення, здорових людей з метою виявити тих, у яких уже з'явилась хвороба, але ще немає клінічних проявів. Для кожної, для більшості онкологічних захворювань є свій метод скринінгу. Для раку легень вважається, традиційно вважається, що це флюорографія, але це не так. Це метод, який, на жаль, використовується як метод виявлення раку легень, але якщо ви згадаєте в історичному плані, то цей метод був запропонований як метод скринінгу туберкульозу, і саме серед більш молодого населення. А ми пропонуємо цей метод населенню людям у віці 50-70 років, там, де виходить, де ймовірність розвитку раку легень є вищою, але метод є мало інформативним, його можливості обмежені. Кому проводиться, чи існує взагалі скринінг раку легень? Так, за кордоном зрозуміли, що методом скринінгу раку легень є метод низькодозової комп'ютерної томографії, але яка проводиться не для всього населення, а лише в групі ризику. І такою групою ризику є люди в віці старше 45 років, які мають стаж паління, куріння тютюну. Тобто ми виділяємо цю групу на підставі вияснення анамнезу щодо куріння, і лише в цій групі проводимо один раз на рік низькодозову комп'ютерну томографію. І лише це може бути методом скринінгу для раку легень. Онкомаркери – розповсюджена серед людей форма діагностики і неочікувана відповідь від доктора медичних наук. Хоч вони називаються і онкомаркери, вони не є строго специфічними до онкологічних хвороб. Вони можуть виявлятися і при інших дегенеративних, запальних хворобах. Тому виявлення онкомаркерів має і їх прослідковування має сенс лише після того, як проведено радикальне лікування онкологічної хвороби. Як метод діагностики, попередження, це абсолютно не має ніякого значення. Детекція, прослідковування онкологічних маркерів для здорової людини не має жодного сенсу. А ще існує типовий страх, що рак передається з покоління в покоління. Ігор Вениченко каже, це не зовсім так. Генетично це не передається, але є таке поняття, як генетична схильність, тобто наявність певних мутованих генів, які відповідають за розвиток пухлини. І, звичайно, по сімейній лінії це треба прослідковувати. Ми маємо можливість прослідковувати це для раку грудної залози. Є певна генетична схильність до розвитку рака шлунка, але наявність генетичної схильності не є обов'язковим компонентом, обов'язковою передумовою для розвитку такої пухлини. І саме погане в цьому те, що якщо людина знає про цю генетичну схильність і думає, що така хвороба обов'язково розвинеться, це дійсно неприємно, це дійсно створює умови, коли людина знаходиться в тривожному стані протягом років. Тобто я хочу підкреслити, що генетична схильність не обов'язково реалізується в розвитку раку тієї чи іншої локалізації. І все ж таки, чому приходить цей недуг? Як правильно жити, щоб уникнути онко? В 50% раків легень пояснення, чому це відбувається, немає. В інших 50% розвиток легень пов'язаний з диханням забрудненого повітря.
знову ж таки, паління, праця в шкідливих умовах. І ось це вдихання забрудненого повітря переводить, знову ж таки, з часом до змін в генетичному коді клітини і зміни цієї клітини з нормальної на атипову, патологічну, злоякісну. Тобто, звичайно, здоровий образ життя, відмова від паління, фізичні помірні навантаження, рекомендації здорового глузду в дієті – це все має місце. Але сказати, що виконуй ці рекомендації і не захворюєш на рак легені чи іншу злоякісну патологію, ну, напевне, це трішки авантюрно. А в цілому треба жити і радіти кожному дню, турбуватися про здоров'я. А якщо вже захворів, бути впевненим – онко не вирок.